Ракетний удар по Шепетівському району. Троє поранених, вибиті вікна у житлових будинках та школі. Як відновлюється громада? На Хмельниччині троє загиблих військових з одного району. Виїхала у невідомість. Історія лікарки, яка покинула бізнес та житло у Харкові та розпочала усе з нуля в Хмельницькому. Вранці жителі трьох найближчих до місця влучення російських ракет багатоповерхівок виносять із квартир віконні рами та бите скло. Алла Колодій каже, ні дерев'яні, ні пластикові вікна не витримали вибухової хвилі. Вікна в своєму помешканні на першому поверсі, показує, забили фанерою. Ми з дитиною сховалися в ту кімнату на ту сторону. І воно якби бахнуло. Дитина так злякалася, мене внучка. Тут було море скла, дитина трусилася, бабушка вивезе мене куди-небудь звідси. Поїхали, то ми поїхали до свахи, завезли її в село. Позабивали вон вікна фанерою, ночували в друзів. Ну, а зараз треба навести вон порядок. Її сусід Олександр показує друзки ракети, які знайшов біля свого сараю. Вони були поруч за метрів 25-30 від нашого будинку. Були такі куски десь кілограм до 10. Це Божа воля, що ніяка дитина там нічого не було, бо воно ж все летіло. За словами Алли Колодій, на подвір'ї її будинку від ранку прибирають і комунальники, заходили газівники та комісія з міської ради. Ну, за скло ніби записували, а ну ходили вчора хлопці. Ходили, в кого що пострадало, не знаю тільки, чи своїм коштом склити чи чекати. Мешканка сусіднього будинку Ольга розповідає, під час повітряної тривоги жильці виходили з квартир на вулиці, то стояли біля входу в підвал. Та цього разу вийти не вдалося, заклинило двері. Як шарахнуло оце перший раз, повилітали вікна. Дочка, якраз добре, що з дочка прийшла тільки з роботи, і сразу все, Боже, вона як почала кричати, все повилітало. Я перелякалася. Ми не могли відкрити. То прийшли, вона позвонила, прийшли два хлопці, вибивали, бо це дубові двері. Вибуховою хвилою вибило скло в вікнах корпусів місцевої школи. Технічні працівники і вчителі прибирають. Постраждав корпус старшої школи, де 32 вікна пластикових були абсолютно вибиті. Початкова школа, були деякі ще старі дерев'яні вікна, також абсолютно все скло повилітало. Крім того, спортивна зала – це окремий корпус у нас, вікна всі повилітали. Зачепило деякий шмат штукатурки, влада оперативно спрацювала і зараз буквально ми вже отримали плівку, де своїми силами вже будемо закривати принаймні доступ вже з вулиці. Робляться заміри, на пластикові вікна, працює бригада. Голова громади Віталій Бузель каже, першочергово усувають пошкодження закладів освіти і охорони здоров'я. В лікарні працює комунальна техніка, здійснюється ремонт покрівлі. По усіх освітніх закладах комунальної власності вже обміряні усі вікна і зроблено замовлення на металопластикові вікна. Це все ми будемо фінансувати за рахунок коштів міського бюджету з резервного фонду. Із його слів, в міську раду та до нього особисто від учора звертаються жителі Шепетівки з проханнями допомогти засклити або ж затулити плівкою вибиті вікна і двері. І їм допомагатимуть. Багато зверталось і багато ще будуть звертатись. Масштаби немалі. І на своїй сторінці я оприлюднив інформацію з алгоритмом дій, як необхідно вчиняти. Створені відповідні комісії в міській раді. За кожним зверненням будуть проведені обстеження, складені відповідні акти. І максимально з матеріального резерву ми будемо людям допомагати. Коли ж власних коштів бракуватиме, каже голова, звернуться до обласної військової адміністрації по допомогу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Троє військових з Кам'янець-Подільського району загинули, захищаючи Україну у боях з російськими військовими. Виконуючи бойове завдання у населеному пункті Дача Донецької області, загинув Ігор Глуховський з села Березівка Новоушицької громади. Чоловік був 1974 року народження. Про це розповів голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. За його словами, останні 17 років свого життя чоловік проживав і працював у місті Київ. У бою з російськими військовими загинув і Роман Горбатюк з села Ставище Новодунаєвецької громади. Чоловік був 1980 року народження. Під час виконання бойового завдання загинув і Сергій Сулук, чоловік села Тинна Новодунаєвецької громади. Сергій 1998 року народження, йому було 24 роки. Про це повідомили у прес-службі Новодунаєвецької селищної громади.
Станом на 25 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 45 850 російських військових. Противник втратив 1929 танків та 4245 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1037 артилерійських систем та 272 реактивні системи залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 234 літаки, 202 гелікоптери та 196 крилатих ракет. За 183 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Я приїхала до Хмельницька, мабуть, 5 березня. Вот, ми виїхали з сім'єю 24 лютого утром з першими взривами, тому що ми проснулися зранку, десь в 4:20, коли просто у нас трясли стекла, і я вынуждена була уїхати. От в 6 утра я вже сиділа з дітьми в машині, і ми виїхали на Запорожжя. Так згадує про перший день повномасштабного вторгнення жителька Харкова Ангеліна Красносельська. У Запоріжжі, продовжує Ангеліна, зупинилася у друзів на тиждень. Потім, коли вже Енергодар був окупований, ми виїхали в нікуди. І Хмельницьк – це, мабуть, такий подарунок долі, коли, ну, це було просто випадково. Мені позвонили друзі і сказали, що є в городку жінка, яка нас може прийняти. От, у мене зараз діти вже називають бабуся. Це такий наш був щасливий білет. До обласного центру родина Ангеліни переїхала 16 березня. Говорить, тиждень шукали житло, аби винаймати. До вторгнення російських військ на територію України жінка працювала лікаркою-ортодонтом та мала власну стоматологічну клініку. Наразі, говорить жінка, у харківській клініці залишився працювати один лікар, решту роз'їхалися. У Хмельницькому влаштувалася працювати у дитячу міську поліклініку, де продовжує свою діяльність. Тут дуже класний колектив, тому я не можу сказати, що була якась адаптація. От, ну, все було прекрасно. Окрім професії стоматолога, Ангеліна Красносельська очолює благодійний фонд «Вечір надії». Помощь дітям з сахарним діабетом першого типу. От. Наша клініка Master Dental Clinic обслуговує дітей з діабетом безплатно, і вони мають 50% скидки на ортодонтичне лічення. Цей фонд вже працює 6 років. Кожен год ми проводили концерти, де збирались благодійники. От. Ми збирали кошти. За її словами, проживши у Хмельницькому півроку, це місто припало їй до душі та ділиться і своїми майбутніми планами. На сьогоднішній день я збираюся жити на 2 місяці, бо діти тут йдуть в школу, тут дуже класно, ми знайшли школу, і я думаю, що якщо їм тут сподобається, то ми поки будемо тут однозначно. Ангеліна не знає, що наразі із її будинком та в якому він стані. Знає точно, що жили окупанти. Та сподівається, що стіни залишились на місці, бо після перемоги обов'язково хоче відвідати рідну домівку. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 20 серій «Амадоки». Про що розповість новий проєкт Городоцької громади? 270 студентів з усієї України. Для чого молодь з різних куточків країни 5 днів мешкали у наметах на території Меджибіської фортеці? Туристичний проєкт «Амадока», що розповідає про історичні, археологічні об'єкти, місцеві промисли та крафтову продукцію, започаткували в Городоцькій громаді. Автори ідеї – заступник начальника відділу культури та туризму Городоцької міськради Сергій Щур та історик Юрій Коваль. Сергій Щур розповів Суспільному, про об'єкти зніматимуть цикл програм, планують випустити 20 серій. Перша серія – про старовинний млин в селі Чорниводи, поблизу городка. Млину в селі Чорниводи, який для дослідження Амадоки обрали першим, більше 1,5 років. Всередині 19 століття його будували як водяний млин на березі річки Чорноводки, що протікає селом. В селах сучасної Городоцької громади саме на цій річці було побудовано 7 млинів. Зберігся до наших часів лише цей, розповідає мельник Володимир Рогань. Як я став вже 21 рік пішли, 2 лютого я став, то таке, що до 2 до ночі я робив. До 2. Зарані до 2 страху ночі. Прийду додому і знову. Ніби прийме кому. А зараз як?
два дні на тиждень. Прийду рано, там є хтось, є, нема нікого, пішов додому. Нині під час періоду жнив люди несуть молоте зерно, що отримали з поїв. Володимир Рогань каже, молодь в селі млином не цікавиться, тому не знає, кому передаватиме в майбутньому своє ремесло. Сама будівля зараз потребує ремонту, каже чорневіцький староста Віктор Пшонко. В цьому році допомогли місцеві благодійники. Надав 200 листків шифера, і ми практично в планах були поміняти шифер на цьому млині цього року. Ми мали ще докупити деревину і мали його накривати. Відколи в нас інвестори взяли землі, люди почали на паї брати муку. І з тих пір якби, потреба зменшилася в цій муці, яку наш млин переробляв. Млин у Чорниводах для програми вирішили обрати першим, тому що спочатку проєкт «Амадока» хотіли спрямувати на дослідження млинів, розповідає автор ідеї, заступник начальника відділу культури та туризму Городоцької міськради Сергій Щур. Коли ми попали в Чорниводи для випуску, для підготовки першої програми, вийшло, що в нас все ніби тут зібралося. І є млин, і є річка. І все це, ця тема з водою, вона співпала з таємничою темою так Амадока. В межах проєкту, каже Сергій Щур, досліджуватимуть історичні об'єкти, місцеві промисли та крафтову продукцію Городоччини. Загалом планують зняти 20 серій програми. Назва Амадока, говорить автор ідеї, походить від озера, яке зобразили середньовічні картографи на території Поділля та Волині. Сучасні дослідники не підтверджують існування Амадоки, але легендами, оповитими навколо таємничого озера, автори ідеї вирішили скористатися для популяризації туризму на Городоччині. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. В онлайн-форматі цієї п'ятниці відбудеться чергова безстрокова акція «Поверніть героїв додому», розповіла координаторка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло. Таке рішення, каже, прийняли, аби уникнути масових скупчень. Нагадаю, вперше акція «Поверніть героїв додому» відбулася в області 19 серпня. Тоді, зокрема, в Хмельницькому на Майдан Незалежності прийшли більше сотні містян із плакатами в руках. Вони поклали квіти до стели героїв та хвилиною мовчання згадали всіх, кого вже немає поруч. Як розповіла голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик, головна мета мовчазних акцій – підтримати родини захисників і наблизити їх обмін та визволення. У майбутньому їх планують організовувати щоп'ятниці кожного наступного тижня з 12 до 13 години по всіх громадах Хмельниччини. Організатори акцій, а це громадські, волонтерські організації, благодійні фонди та влада, розраховують, що їх ініціативу підхоплять і в Україні, і за її межами. Кожної п'ятниці символічно в той день, коли це був крайній день виходу захисників і захисниць Азовсталі. Це була п'ятниця, коли вже остаточно вже були виведені всі з території заводу Азовсталь. Також п'ятниця – це день теракту, день трагедії, коли весь світ побачив, наскільки наш ворог підступний, брехливий і нещадний. Не може бути такого, щоб сьогодні на нашій землі наші захисники і захисниці, громадяни України терпіли такі катування і не мали права отримати хоча б оті перші і важливі речі, які потрібні для кожної людини. Це медична допомога, можливість поспілкуватися з родинами. Ми просимо всіх українців, всіх містян міста Хмельницького, взагалі будь-яку людину, до якої стосується війна, кого, можливо, не стосується, як ви думаєте, але вона стосується сьогодні кожного, зупинитися і зрозуміти, чому ми сьогодні спокійно встаємо і чому спокійно п'ємо каву. Просто елементарно, чому в нас не літають ракети, або навіть і літають, але вони не настільки роблять це сильно, як робиться сьогодні, наприклад, в будь-якому місті Східної України. Ви мусите це зрозуміти і подякувати нашим героям. Церква – це дійсно важливе явище в житті людини, в житті нашої країни, але я не вважаю, що церква має бути певною словом.
Це лекція одного із спікерів молодіжного табору, яку проводять у Межибіській фортеці. Лектор Сергій Нізділов каже, аби прочитати лекції, приїхав сюди з передової. Чоловік розповідає, що у таборі зібралася найактивніша молодь в країні. Я дуже радий, що в цьому році під час лекції нарешті студенти почали задавати питання, чому так трапилось. Вони нарешті почали критично мислити і аналізувати момент того, що історія написана, вона повторюється, і те, що відбувалося більш ніж 100 років тому під час національного визвольних змагань, зараз повторюється. І аналізуючи минуле, ми можемо зрозуміти, які ми там допустили помилки, і виправити їх сьогодні. Про студентів, як слухачів, каже, всі вони революціонери, всі вони майбутні політики, всі вони майбутні лідери. Я не можу сказати, що ці хлопці та дівчата, які сьогодні приїхали, які сьогодні тут, вони вже, абсолютно сирі і нічого не зробили для цієї країни або не продовжують робити. Вони вигризають, вони роблять. Багато з них є представниками медіа, багато з них працює в громадських організаціях, в тому числі приймають участь в декомунізаційних процесах, в законотворчих процесах, тому вони вже зараз змінюють. А ще, говорить Сергій Нізділов, всі учасники тренінгу хочуть бути корисними. Я проводив аналогії, в тому числі, з Майданом, з тим, що та боротьба, яка почалася на Майдані, вона продовжується сьогодні. І ми маємо це сприймати як одну цілісну картину боротьби за свободу. Країна, яка захотіла бути частиною європейської вільної сім'ї народів, вона і сьогодні бореться, розпочавши цю війну і цю боротьбу там, на Майдані, в 2014 році. Учасник програми лідерства киянин Микола Безкровний каже, курс лекцій корисний. Він нам розповідав, власне, як корелюється те, що тут ми говоримо про свободу, і те, що вони там її виборюють. От це і був сенс лекції, і це надзвичайно круто. Я наразі намагаюся навчитися, як правильно робити культурні заходи і протести. Ми, вірно, цікаві люди, з ними дуже класно спілкуватися і знаходити нові ідеї саме від них. Ця аудиторія дуже молода і дуже мотивована, каже про учасників лектор Сергій Лукін. Головне питання в тому, що вони не бояться мислити критично. Це важливо. Вони вважають свою головну ідею змінити суспільство, це важливо сьогодні, або побудувати нове. Основний напрямок лекції табору – це ідеї свободи, каже Кирило Димов, президент громадської організації «Українські студенти за свободу». Цьогорічна програма лідерства п'ятиденна. Вона зібрала 270 учасників зі всієї України. Провести лекції від дуже крутих спікерів, які до нас також приїжджають з усієї України, це і вчені, це і бізнесмени, це і люди, які займаються поширенням ідей вільного ринку, поширенням ідей свободи. Також ми тут проводимо тімбілдинги для того, щоб оцих всіх студентів, які до нас приїжджають, об'єднати між собою, перезнайомити, щоб вони у майбутньому могли між собою краще комунікувати, проводити якісь заходи. І головна мета програми лідерства – залучити студентів до лав нашої організації. Тобто після проходження програми лідерства вони стануть членами українських студентів за свободу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.